Усім привіт, друзі! Це «Ранок у великому місті» – програма, яка доповідає вам про майже усе, що сталося в країні. І напередодні, можливо, ви чули, що сталася масштабна аварія на одному з заводів в Маріуполі. І подробиці того, як все це відбувалося, далі у нашому огляді. З'явилися нові подробиці трагедії на Рівненщині, у якій загинули двоє дітей. На території господарства в дідуся загиблих дітей знайшли понад 1000 вибухівок. Про це повідомляють в Національній поліції України. Нагадаємо, трагедія сталася в селищі Смига. 11-річна дівчинка та 13-річний хлопчик прийшли до дідуся в гості, втім його вдома не було. Тоді онуки, за попередньою інформацією, відкрили сейф на літній кухні, дістали звідти коробку, в якій була вибухівка. І в цей момент вона вибухнула. Діти загинули на місці. Їхнього дідуся, якого раніше вже притягували до відповідальності за незаконне поводження зі зброєю, вибухівкою та боєприпасами, затримали. Вилучені боєприпаси знешкодять на спеціальній території. У мережу виклали неймовірне відео з ліквідації масштабної аварії на заводі «Азовсталь» в Маріуполі на Донеччині. На комбінаті пролилися тисячі тонн чавуну. Страшний інцидент стався через прогар міксера під час виконання технологічної операції металургійної циклу. Рідкий чавун, який там був, розлився прямо на технологічний майданчик. Співробітники підприємства кинулися ліквідовувати наслідки аварії. Невдовзі прибули і рятувальники. Жертв і постраждалих немає. На підприємстві заспокоюють. Аварія навколишньому середовищу не нашкодить. Подробиці події встановлюють. А в Мукачеві горів склад нової пошти. Як повідомляють рятувальники, пожежу гасили за допомогою 5 одиниць техніки. Що стало причиною загорання, поки невідомо. Загиблих і постраждалих внаслідок події немає. В компанії стверджують, клієнти, чий вантаж постраждав, отримають компенсацію згідно з оціночною вартістю відправлень. Візит до піцерії для 10 жителів Луцька закінчився лікарняним ліжком. Вони отруїлися в закладі. Про це повідомляє Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Постраждалих госпіталізували до лікарні. Їм діагностували гострий гастроентероколіт. Чим саме отруїлися відвідувачі піцерії, встановлюють фахівці. У Непалі повінь забрала життя щонайменше 60 осіб. Всього від стихії постраждали 33 тисячі осіб. Є зниклі безвісти. Невпинні дощі спричинили зсуви ґрунту. Затоплені міста і селища вздовж кордону з Індією. Покращення погоди, на жаль, не буде, попереджають місцеві синоптики. Рятувальні операції тривають. Людей розміщують в школах та громадських будівлях. Друзі, ну майже вперше російський МІД офіційно заявив, що веде перемовини з Україною щодо обміну захоплених в Керченській протоці українських моряків. Про це напередодні заявив офіційно заступник міністра закордонних справ Росії Григорій Карасін. На питання, чи може в цьому напрямку бути будь-яке просування найближчим часом, заступник міністра закордонних справ РФ заявив, що не може зараз сказати нічого з цього приводу. Утім, уповноважений Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова у вівторок відвідає судове засідання, на якому розглядатиметься питання продовження арешту українських полонених моряків. Більш того, є такі чутки, які ширяться в інтернеті, важко зрозуміти, наскільки вони є виправданими, що українських моряків можуть обміняти на Кирила Вишинського. Це, я нагадаю, головний редактор української філії російського інформагентства, який був затриманий за підозрою у держзраді. Він є громадянином України, але ж в нього знайшли медаль за звільнення Криму, яке видавало російське міністерство оборони, російська держава, після анексії українського півострова. Суд над ним зараз триває. Його, я нагадаю, звинувачують у держзраді. Але чи відбудеться цей обмін 24 українських військовополонених моряків на цього Кирила Вишинського? Зараз важко сказати, тому що, повторюю, це ще на рівні чутків. Але ж ми спостерігаємо за ситуацією. Друзі, ми також спостерігаємо за ситуацією, яка склалася на українських автошляхах. Доказ тому наш огляд, який ви зараз подивитесь.
Автомобіль охорони Зеленського, що потрапив у ДТП, не входив до президентського кортежу, повідомляють в управлінні Держохорони. Мікроавтобус «Фольксваген» та два легковики, в яких працівники охорони президента поверталися з відрядження, намагалися обігнати колону автобусів з дітьми. Та спроба вийшла невдалою. З одним з автобусів сталося лобове зіткнення з іншим. Мікроавтобус злетів у кювет, а легковики добряче зім'яло. На щастя, ніхто з людей у ДТП не постраждав. На момент аварії самого президента у жодній з машин не було. Переповнена маршрутка потрапила у смертельну ДТП на Київщині. 3 людини загинули, 18 людей постраждали. Як повідомляє видання «Інформатор», її 46-річний водій не дотримувався безпечної дистанції руху. На мокрій дорозі мікроавтобус вийшов з-під контролю і влетів у «Форд», а після зіткнення налетів на відбійник. Водій та пасажирка «Форду» загинули миттєво. Ще один пасажир легковика помер дорогою до лікарні, а 18 пасажирів маршрутки отримали травми різного ступеню тяжкості. Поїздка на возі з конем закінчилася смертю для 3 людей. Водій вантажного возу, розвертаючись у недозволеному місці, зіткнувся з опелем. У результаті ДТП останнього відкинуло в кювет, а на коня наїхав інший опель. Внаслідок аварії пасажирка возу загинула одразу ж. Медики як могли намагалися врятувати водія та пасажира вазу, проте їм це не вдалося. Також у ДТП постраждали пасажирки опелю. Їх госпіталізували. У ДТП у Харкові ВАЗ розірвало навпіл. За інформацією правоохоронців, його водій не розминувся з БМВ. Удар був такої сили, що ВАЗ розламався на 2 частини. Його водія та пасажира екстрено госпіталізували до лікарні. Проте пасажир помер на лікарняному ліжку. У Білій церкві викрали автомобіль патрульних, поки ті затримували хулігана. Правоохоронці приїхали на місце за викликом і пішли оглядати територію, та так нічого і не знайшли. Коли вони повернулися у свою машину, невідомий почав заважати їм зрушити з місця. Вони вийшли, аби затримати порушника. І саме в цей час інший хуліган сівся за кермо поліцейського авто і втік. Згодом автомобіль знайшли цілим та неушкодженим, а викрадача затримали. Друзі, ще сумна статистика. 13 українців померли в Анталії за 2 місяці. Загалом, це літні люди, які приїхали до Анталії на відпочинок і не розрахували впливу кліматичних умов на стан їхнього здоров'я. Це серцеві напади серед причин того, що люди загинули. Є випадки, коли люди зайшли в море і втопилися. Є люди, які приїхали на лікування і не витримали медичних процедур. Є також декілька громадян України, які померли природньою смертю, але за незрозумілих обставин, і справами займеться прокуратура. Більше після реклами та фактів, коли ми до вас повернемось. Дякуємо, колеги. Так, дійсно, бійця Національної гвардії України Віталія Марківа засудили до 24 років ув'язнення в Італії. Його звинувачують нібито у вбивстві італійського фотокореспондента під час бойових дій під Слов'янськом у 2014 році. Україна пропонувала Італії спільне розслідування, але італійська сторона відмовила. Що тепер Україна робитиме для звільнення Віталія Марківа та які наслідки матиме ця ситуація, вам розповідатиме наш колега Тарас Шако. Суворий вирок Віталію Марківу. 12 липня бійця батальйону імені генерала Сергія Кульчицького Національної гвардії України засудили в Італії до 24 років позбавлення волі за нібито вбивство італійського фотокореспондента Андре Рокеллі та його російського перекладача Андрія Міронова. Вони загинули під Слов'янськом у травні 2014 року на непідконтрольній тоді Україні території внаслідок мінометного обстрілу, на які докази спирається італійський суд. Віталія Марківа арештували в аеропорту міста Болоня ще у 2017-му. Тоді він якраз прилетів провести відпустку з матір'ю, яка мешкає в Італії. До арешту Віталія Марківа причетний італійський політик Мауріціо Марроне. Він співпрацював з російськими терористами в Ордло, кілька разів відвідував окуповану територію України.
Віталій Марків теж проживав на Апенінах з 2003-го, отримав італійське громадянство. З початком Євромайдану Марків прибув до Києва. Після Революції Гідності і розв'язання російської агресії проти України у 2014 році пішов на війну добровольцем. У травні 14-го батальйон Нацгвардії, де служив Віталій Марків, перебував на горі Карачун під Слов'янськом. Саме місто тоді контролювали російсько-окупаційні незаконні збройні формування, керовані ФСБшником Стрілковим Гіркіним. Італійський фотокореспондент Рокеллі з перекладачем, не повідомивши українську владу, яка на той час вже оголосила режим антитерористичної операції на Сході, прибули на непідконтрольну Україні територію. За 2-3 кілометри від гори Карачун вони потрапили під фатальний мінометний обстріл. Тоді в новоствореній Національній гвардії не було мінометів. Нардеп Богдан Матківський у 14-му році командував підрозділом Нацгвардії, якому підпорядковувався Віталій Марків. Матківський – один з тих, хто давав свідчення в італійському суді та підтримував побратима під час оголошення вироку у суді міста Павія під Міланом. Проти українського депутата теж хотіли відкрити кримінальне провадження за співучастю в вбивстві фотокореспондента під Слов'янськом, але обійшлося. Справа Марківа – повний абсурд, вважає Матківський, який днями прилетів з Італії. Судове рішення, яке зачитував суд, вони продиктували виключно резюмуючу частину. А мотивуючої частини, чому саме це рішення було саме таким, вони насправді не опублікували. І повідомили тільки, що вони його пізніше допишуть і опублікують, нададуть сторонам захисту пізніше. Це якраз саме цікаве, бо як можна було прийняти рішення без мотивуючої частини, офіційно затвердженої, написаної. Виходить, вирок є. А от на якій підставі його ухвалили італійські судді, буде ясно аж через 90 днів, коли повний текст судового рішення з мотивувальною частиною підготують та нададуть адвокатам Марківа. А за 2 роки слідства, коли Марків сидів під вартою, виходить, не змогли? Отже, лише через 3 місяці захист зможе подати апеляцію. 24 роки Віталію Марківу – несправедливе і ганебне рішення італійського суду. Воно буде оскаржене. Наш гвардієць і держава Україна невинні у загибелі репортера Рокеллі. Він став жертвою агресивної Росії, яка розв'язала у Слов'янську війну на Донбасі. Італійська система правосуддя не провела жодних експертиз чи інших дій на місці злочину. Слов'янськ уже 5 років як звільнений від окупантів, і Україна як ніхто зацікавлена в об'єктивному розслідуванні справи. Вся доказова база проти Віталія Марківа, вочевидь, ґрунтується на самих лише свідченнях французького журналіста Вільяма Рогелона. У день вбивства італійського репортера Рогелон нібито був разом із загиблим, але вижив після обстрілу. Та навіть у свідченнях француза є цікаві деталі. Зі свідчення французького журналіста, на той час біля них жодного терориста не знаходилося. У мене особисто складається таке бачення, отже вони знали, що туди прилетить снаряд. Це могла бути провокація, але, на жаль, прокуратура італійська навіть не намагалася зв'язатися з Російською Федерацією для того, щоб допитати чи взяти свідчення на Гіркіна. Тому ми все більше і більше переконуємося, що це теж таки є цілеспрямована дискредитація Національної гвардії і Збройних сил України, що в цьому результаті призводить до дискредитації української держави. І саме за це на сьогоднішній день засудили Марківа. Тюремні вироки українцям та кримським татарам за фейковими звинуваченнями – класична манера путінської Росії. Історія Марківа цілком могла би свідчити, ніби в Італії підпільно діє який-небудь басманний суд Москви. Але ж 24 роки без жодного доказу бійцю Нацгвардії дає суд Італії – країни-члена Європейського Союзу. Українці повинні нарешті переміститись в реальний світ і зрозуміти, що ніякої ідеальної Європи не існує. Після повернення російської делегації в Пар'є без жодних умов це розуміння починає наступати швидше. Тепер от вирок Марківу і початок усвідомлення того, що за перемогу в європейських інституціях потрібно за пекло боротися. І що в Європі часто називають винними не тих, хто нападає, а тих, хто захищає свою країну. Італію називають однією з найбільш прокремлівських держав у Європі. За тиждень до вироку нацгвардійцю Марківу до Риму завітав Путін. Зі своїми друзями в італійському уряді вони вкотре обговорювали можливість зняття з Росії санкцій Євросоюзу, введених за агресію Московії проти України.
24 роки тюрми захиснику України від російської агресії Віталію Марківу за те, чого він не робив, Росія вже використовує в інформаційній війні проти України на Заході. Подивіться, мовляв, український каратель убив іноземного журналіста. Віталій Марків не визнає провини. Тримається. Результат оскарження суворого вироку, за оцінками адвокатів-нацгвардійця, буде відомий лише навесні 2020 року. Служби надзвичайних ситуацій та Нацполіція переведені на посилений режим несення служби. Заступник голови Національної поліції Олександр Фацевич розповів, що з початку виборчого процесу територіальні органи Національної поліції вже зареєстрували 4157 заяв та повідомлень, пов'язаних з виборчим процесом. Від учора вже розпочалося завезення бюлетенів на окружній виборчій дільниці, тож з 15 по 28 липня особовий склад Національної поліції переведений на посилений варіант несення служби, тому що завдання Нацполіції – це збереження всієї документації, яка знаходиться на окружних виборчих дільницях. Крім того, підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій також переведені на посилений режим несення служби. ДСНС взаємодіятиме з правоохоронними та іншими державними органами, що забезпечують безпеку на об'єктах, задіяних до проведення виборів. Тобто, друзі, ми з вами з цього боку у безпеці. Усі проблеми будуть від політиків. Так, друзі, ні, я хотів сказати не так, не погоджуватись. Ладно, поїхали далі. Друзі, нещодавно президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з Володимиром Путіним. В Кремлі кажуть, що нібито ця розмова телефонно тривала приблизно 20 хвилин. Після цього, після цієї розмови, Путін навіть зібрав засідання Ради безпеки Росії для обговорення відносин з Україною. І всі намагаються зрозуміти, про що міг домовлятися Зеленський з Путіним, тому що в офісі президента України цю розмову не коментують і про її деталі не розповідають. Але ж усі чутки, що існують, перевіряв Валерій Літонінський. Треба поговорити? Згоден. Давайте поговоримо. І вони поговорили. Президент України Володимир Зеленський вперше провів телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним. В Кремлі заявили, що розмова носила прагматичний характер. Аж настільки, що Путін скликав наступного дня засідання Ради безпеки для обговорення україно-російських відносин. Сторони обговорили питання звільнення полонених військових моряків та інших українських громадян, що ув'язнені на території Російської Федерації, а також продовження переговорів у нормандському форматі щодо мирного врегулювання на Донбасі. То чи домовились президенти хоч про щось? Щодо перемовин України з Росією, то Володимир Зеленський ще під час передвиборчої кампанії заявляв, що збирається оживити два існуючих майданчика для переговорів з Кремлем – нормандський формат за участі Німеччини та Франції і Мінський процес, де також присутні представники ОБСЄ. Напередодні телефонної розмови Зеленський публічно звернувся до Путіна з пропозицією нового формату перемовин. Кампанію для розмови. Предлагаю следующую. Я, вы, президент Соединенных Штатов Дональд Трамп, премьер Великобритании Тереза Мэй, канцлер ФРГ Ангела Меркель, президент Франции Эммануэль Макрон. Место? Думаю, Александр Григорьевич Лукашенко с удовольствием примет нас с вами в Минске. Насправді, ідея з залученням до перемовин з Росією, Сполучених Штатів Америки та Великобританії не нова. Всередині України про неї згадують вже кілька років. Але, можливо, спочатку треба запитати про це безпосередньо у Вашингтона та Лондона. Чи зацікавлені вони брати участь в перемовинах щодо майбутнього України? Схоже, Зеленський, виступивши публічно з такою ініціативою, теж не запитав. Наприклад, в Державному департаменті Сполучених Штатів заявили, що необхідно зосередитися на виконанні вже досягнутих домовленостей. А створення нових форматів не вирішить існуючих проблем з введенням в дію Мінських угод. Терезі Мей, яка йде зі своєї посади, проваливши головне завдання – вихід Великобританії з Європейського Союзу, теж не до України. Тож Путін легко відбив заяву Зеленського і підловив українського президента, відзначають фахівці.
За словами голови Російської Федерації, він не проти будь-яких перемовин, навіть розширення нормандського формату. Але спочатку слід спитати інших учасників щодо запропонованих Зеленським перемовин. Така відповідь демонструє різницю в досвіді Путіна і Зеленського на міжнародній арені, підкреслюють експерти. Президент Російської Федерації – тертий калач у геополітиці. І новому президенту України слід краще вивчити його, перед тим, як домагатися прямих перемовин. Зеленський збирається зустрітися з людиною, яка є дуже досвідченою, дуже проникливою, дуже добре підготовленою, яка використовує різні інструменти, яка здатна грати кілька карткових партій на різних столах одночасно. І багато досвідчених політиків з усього світу зазнали невдачі у переговорах з Путіним. Крім того, Путін поставив ще одну умову перед Зеленським. Можна буде говорити тільки після остаточного формування нового уряду України і проведення виборів до парламенту країни. Тобто Росія натякає на те, що в новому українському уряді мають бути правильні, на думку Кремля, люди? Путін завжди зможе арештувати, посадити в російську в'язницю рівно таку кількість громадян, яка українців, яка необхідна йому для того, щоб тиснути на Україну, змушувати Україну до серйозних політичних поступок. От і ось ця вся дискусія чи дискурс щодо українських військовополонених, вона повинна базуватися не на емоціях, а на конкретній політичній позиції. Оскільки це дуже, дуже зручний інструмент для маніпуляції Україною, українським суспільством з боку Росії. Що ж стосується другого питання, яке, за словами Кремля і Банкової, обговорювали Путін з Зеленським, звільнення українських моряків, захоплених Росією в Керченській протоці, то тут прогрес може бути навіть на цьому тижні. Зокрема, представники колишньої влади Петро Порошенко та Павло Клімкін прогнозують, що моряків можуть звільнити найближчим часом. Маю інформацію, що на 90% наші моряки будуть звільнені до дня виборів, до 21 липня. Молюсь, щоб це було. Мені байдуже, хто на це натягне ковдру і на кого там Путін покладе в зв'язку з виборчими процесами причину або позитив. Після телефонних переговорів Путіна і Зеленського до України завітала російський омбудсмен Тетяна Москалькова, яка заявила, що в Києві обговорить питання звільнення українців, яких утримують в Росії, та росіян, яких утримують в Україні, вже в фарватері діалогу, розпочатого президентами. А в Міністерстві закордонних справ Росії заявили, що розмірковують над питанням обміну українських військовополонених моряків. Але усі фахівці сходяться в тому, що просто так Путін моряків не віддасть. Вони – це інвестиція Кремля. Розмінна монета для того, щоб виторгувати більші поступки. Тож існує небезпека, що Росія попросить в обмін на моряків, та чи не обведе Путін Зеленського навколо пальця, підкреслюють експерти. Кремль завжди мріє про те, щоб впливати на українську Верховну Раду, на український уряд, на українського президента. Оскільки контроль за основними центрами ухвалення державних і політичних рішень, є контролем за всією державою, за всією Україною. Яким чином тоді діяти? Адже моряків теж треба повертати додому. Дуже просто. Росія має виконати рішення Міжнародного трибуналу ООН про беззастережне та безумовне звільнення моряків та кораблів. Крапка. Обміни тут ні до чого. І головне – не міняти нікого на принципи незалежної України. До речі, єдине, що засмучує зранку, це те, щоб прокинутись, треба кудись йти за кавою. Тю, ти ж, здається, хоч каву-то вмієш готувати. Ні, я полюбляю каву з високою пінкою. Господи, що б тобі з мене робив? Слухай, береш молоко, наливаєш його у банку, потім збовтуєш так. Та-да! А прибирати потім хто буде? Тобі не догодиш взагалі.
Спонсор показу «Амбасадор». Друзі, судячи з усього, військового параду на День Незалежності у Києві не буде. Володимир Зеленський напередодні підписав указ щодо визначення 28-ї річниці Незалежності, а там ані слова про парад, лише про покладання квітів до пам'ятників і інші офіційні заходи. Але ж, судячи з усього, парад все ж таки буде, тому що в соцмережах шириться заклик для того, щоб зробити таку неофіційну ходу ветеранів. І не дуже зрозуміло, про які 300 мільйонів гривень говорив Володимир Зеленський, коли казав, що парад тільки коштує, тому що коштує він якнайменш в 10 разів менше. Факти і реклама впродовж нашої програми. Усім привіт, друзі, це «Ранок у Великому місті». Ось ти знав, напевно ти знав, що в Одесі є пам'ятник каві, а точніше кавовій чашці. Ні, дивно, не бачив. Ні. Ні, ну ось давай подивимось. Я знаю це місце. Так, це виглядає як горщик для дерева. Непогано. Ну що, будемо вважати це натяком. Час для кави. Спонсор показу «Амбасадор». Друзі, можливо, ви чули, що у неділю в Москві пройшла акція протесту з вимогою допустити опозиційних кандидатів до вибори, до участі у виборах, до міськдуми, так, міськдуми столиці Росії. Тим не менш, поліція жорстко розігнала протести, та активісти кажуть, що все одно виходитимуть на вулиці. До чого може ця ситуація призвести, а до чого – ні. Відповідь шукала Роксолана Вог. «Я не пил» – так називалась неузгоджена масова акція протесту, яка цієї неділі, 14 липня, пройшла у Москві. Активісти вийшли на вулиці, обурені тим, що члени виборчої комісії забракували підписи за незалежних опозиційних кандидатів на виборах до міськдуми Москви. Самі ж вибори відбудуться 8 вересня. Протестувальники впевнені, мовляв, таким чином опозиціонерам навмисно і незаконно зривають реєстрацію на вибори. Під час походу до мерії Москви натовп протестуючих вигукував гасло «Допускай». Виходить, що влада боїться, що в опозиціонерів надто сильна підтримка серед москвичів. Я думаю, що мерія до кінця просто не уверена, є ли достатня підтримка опозиційних кандидатів чи ні. В будь-якому випадку нельзя сказати, що не зарегиструють всіх оппозиционных депутатов. Скорее всего, не зарегистрируют тех, кто мог бы побороться за победу. И в этом смысле, наверное, надо сказать, что у мэрии нет полной уверенности в своих силах, что зарегистрируют тех, у кого не будет шансов на проход. Спершу акцію «Я не пил» заявили як зустріч депутатів з виборцями. Тож поліція жодним чином не втручалася. Та коли згодом протестувальники підійшли до московського міського виборчкому і почали розставляти палатки, поліцейські силою почали розганяти активістів та самих опозиційних депутатів. В результаті затримали майже 40 людей. За даними сайту ОВС-інфо, поліція била протестувальників по голові, у живіт та тягала за волосся. Учасники акції вже анонсували, що будуть збиратися щодня до тих пір, поки незалежних кандидатів не зареєструють. До слова, саме сьогодні, 16 червня, офіційно останній день реєстрації кандидатів. Чому власті одразу почали розганяти, коли почали ставити палатки? Тому що палатка – це завжди признак Майдану. І ах, вдруг у нас тут Майдан відбувається. Навіть якщо до цього ще немає об'єктивних причин, а страх все одно є. Если те, кого не зарегистрируют, вместе с теми, кого все-таки зарегистрировали, вот этот градус политического кипения будут поддерживать, то тогда, конечно, в сентябре могут быть какие-то акции протеста, тем более, что выборы будут не только в Москве, но и в Петербурге, и еще в ряде городов России. Деякі депутати навіть припускають, що такими діями в мерії Москви спровокують нові масові протести. Нагадаю, що одні з наймасовіших протестів у Російській Федерації проходили на Болотній площі у 2011 році. Вони виникли через незадоволення масовими фальсифікаціями під час виборів до Держдуми Російської Федерації, за результатами яких більшість місць отримала путінська правляча партія «Єдина Росія». Експерти кажуть, що такий сценарій відкидати не варто, адже градус незадоволення
у суспільстві постійно наростає. Та й взагалі, останнім часом в Росії все частіше люди виходять на несанкціоновані акції протесту. Причому навіть попри те, що їх силою розганяють. Ну, зараз, звісно, ситуація змінилася в першу чергу, тому що, в принципі, Путіну власть дуже давно. И особенно молодежь, да, она ощущает себя, наверное, так же, как я в свое время ощущала себя отправление Брежнева. Да? То есть это что-то такое вечное, что, кажется, вообще не может измениться. Да? Просто тогда-то мы жили в другое время, и действительно казалось, что, собственно, ничего никогда не может измениться. А сейчас им кажется, что ну, это ненормально, когда человек находится у власти 20 лет. Это, так сказать, с людям самим 20 лет и всю свою жизнь, да, с младенчества, они живут при Путине. Им кажется, что ну, это как-то ненормально, и пора бы уже товарищу подвинуться. Вопрос даже не в том, как будет после Путина, а в том, что ну, невозможно смотреть на одни и те же рожи в телевизоре. Пардон. Схоже, у Кремлі не зраджують своєму агресивному та тиранічному курсу і манері владарювання. І готові робити абсолютно усе для того, аби втримати владу у своїх руках, навіть ціною здоров'я та свободи власних громадян. А, до речі, український офіс Google сформував рейтинг країн, які українці найчастіше обирають для відпочинку. І найпопулярнішим напрямком для відпочинку, очікуємо, стала Туреччина. Вона вже кілька років поспіль очолює цей рейтинг. На другому місці Єгипет, і це теж очікувано. А третьою найпопулярнішою країною для українців є Болгарія. Ну, напевно, тому що вона не дуже дорога країна. Окрім того, порівняно з 2018 роком, до десятки найпопулярніших країн додалися Чорногорія і Іспанія. Також Google склав рейтинг найпопулярніших курортів в середині України. Ну і очікуємо найчастіше варіанти відпочинку. Ми шукаємо в Карпатах та Одесі. Ну там відпочивають лише дуже заможні українці. Усім іншим доводиться летіти до Туреччини. Друзі, рекордна кількість опадів вулиці Києва затопили через сильну грозу. 14 липня до вашого відома випало 36 мм опадів. Такі дані спостережень метеостанції Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського. Рекордну кількість останній раз фіксували у 62-му році – 28 мм. Через страшні зливи стоки на вулицях не могли впоратися з кількістю води. Частина вулиць буквально перетворилася на річки. Вода затоплювала магазини, підземні парковки торгівельних центрів. Підземні переходи, рух транспорту був фактично паралізований. Я знаю, я там був, це було дійсно жахливо. Ну, це було цікаво. Ну, якщо ти був десь всередині, то цікаво. А якщо ти там з парасолькою від того граду ховався, то таке. Друзі, ну, хочемо повідомити, що землю накрила найсильніше в цьому місяці та одна з найпотужніших у цьому десятилітті магнітних бур. Магнітні бурі виникають через спалахи на сонці, заряджені частинки розлітаються в космосі та влучають у магнітне поле Землі. І наслідки цього процесу можуть почути абсолютно всі. Це погіршення настрою, апатія, слабкість, сонливість або навпаки безсоння. Окрім... Це не через вибори? Не через вибори. Не тільки через вибори. Окрім цього, лікарі зазначають, що під час магнітних бурь пацієнти часто скаржаться на головний біль, прискорене серцебиття, підвищений або знижений тиск. Близько 70% інфарктів, гіпертонічних криз та інсультів відбувається саме в цей час. Експерти радять більше відпочивати, уникати фізичних навантажень та стресу. Ну, а якщо ви подорожуєте, то тримайте під рукою необхідні ліки. Слухай, я завтра на роботу не прийду, мені потрібно відпочити від стресу, від навантажень, тому сам. Ми я такий метеочутливий. Я такий метеочутливий, ти собі не уявляєш. Друзі, ще одна новина, яка, ну, мені здається, неприємна. Україна потрапила у десятку найбільш засмічених країн. Щоб визначити найбільших виробників відходів, агентство
агентство 24/7 Wall Street розрахувало вироблені кожною країною спеціальні відходи та регулярні тверді відходи муніципального виробництва на душу населення. От найбільше сміття на одного жителя припадає у Канаді, близько 36 тонн. І за 17-й рік країна виробила 1,3 мільярди тонн сміття, більшість з якого промислові відходи від переробки нафти, хімічного виробництва та обробки металу. На другому місці Болгарія. Решта топ-10 країн з найбільшою кількістю сміття виглядає Естонія, Фінляндія, Вірменія, Швеція, Люксембург, Україна і Сербія. Ну, нарешті ми у приємній компанії. Друзі, зараз реклама «Факти», а потім ми до вас повернемось. Вітаю! В ефірі новини, що наближають вихідні. Ще більше вони наближають вибори, які, на щастя, скоро вже минуть. Перебуваючи з візитом у Дніпрі, Володимир Зеленський уклав парі з мером міста, згідно якого градоначальник Дніпра мусить подати у відставку, якщо новий міст не реконструють вчасно. У випадку закінчення робіт в термін, президент повинен бути приїхати і випити з мером чарочку горілки. О, це підходить. І якщо з цим мером пан Зеленський побився об заклад на випивку, то вже з іншим треба спорити на щось інше. Бо якщо всі мери будуть працювати гарно і здавати об'єкт в термін, то президент може спитися. Детальніше про подорож президента по регіонах країни поговоримо в рубриці «Очевидець». Відбулося останнє засідання Верховної Ради 8-го скликання. А в житті депутатів, прогульників нічого не зміниться. Вони ж як не ходили, так і не будуть ходити до Ради. А куди ж тепер депутатам йти працювати? Ну, а що вони краще за все вміють робити, а? Ну, бігати по рядам і кнопки натискати. Ну, тоді нехай їдуть у Польщу по грядкам бігати, по луницю збирати. Угу. Наостанок своєї роботи депутати прийняли новий виборчий кодекс, який передбачає відкриті списки для проведення більш прозорих виборів. Відкриті списки – це, звичайно, гарно. Але щоб вибори взагалі були прозорі, треба, щоб кандидати називали і суму, за яку вони всі відкриті списки потрапили. Угу. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман дав доручення знайти гроші на парад до Дня Незалежності. Підтримуємо ініціативу Володимира Борисовича, бо краще шукати гроші на парад своєї армії, ніж зустрічати чужу. А накрасені чоловіків у центрі столиці усі киянки прийдуть подивитися. Та що там, півзапоріжжя прийде? В команді президента Володимира Зеленського пропонують розширити дію закону про люстрацію на чиновників, які були при владі з 2014 по квітень 2019 років. А цікаво, чи підпадають під люстрацію артисти, які виступали на корпоративах у чиновників, які були при владі з 2014 по квітень 2019? В партії «Слуга народу» заявили, що в разі прийняття закону про очищення влади готові люструвати членів своєї команди. Ця заява наштовхує на думку, що в Зе-команді багато мазехістів. Українських школярів молодших класів зобов'язали носити світловідбивні жилети. Уряд роздаватиме спецодяг з 1 вересня. Все ж приємно, коли уряд роздає не тільки обіцянки. В нових жилетах школярі вже можуть не боятися автомобілів. Хоча тепер їм варто побоюватися даїшників. Чого це? Бо якщо у даїшника буде цей жилет, він зможе заматкуватися під школяра і стояти вдовж траси, гальмувати машини і брати хабарі. Та на якого даїшника налізує жилет для школяра? Ну, вони з 6 один пошиють. Ти що, їх не знаєш, чи що? Дітлахи, ніколи не спілкуйтесь з усякими пузатими дядьками зі смугастими палками. Краще обходьте їх стороною. Зеленський запропонував перенести Київську ОДА зі столиці в область. На думку президента, щоб зрозуміти потреби області, треба бути в області.
Як бачимо, фішкою нової влади стають переїзди. Дехто з українців навіть встиг прозвати їх за це сперматозоїдами. Пхається туди-сюди в пошуках більш зручного для себе місця. Якщо все відбуватиметься за аналогією з переїздом адміністрації президента, то Київська ОДА, скоріше за все, переїде у будівлю поруч, витративши на все це декілька мільйонів гривень. Хоча в своєму виступі президент додав, що перенести обласну адміністрацію можна бодай куди, хоч на природу. Вау, так це чудово! Тоді протести перед ОДА будуть проходити з шашличками і під 100 грам. А я щодня готовий протестувати і влітку, і взимку. Надійшла скарга, що у Львові представники партії Святослава Вакарчука «Голос» залучили до політичної агітації неповнолітніх. Виглядало це так. Ну, проголосуй. Ну, проголосуй. Ну, проголосуй, будь ласка. Кукуйся маленький. Мабуть, в партії пообіцяли, якщо діти поагітують за них, то в наступний «Голос діти» без черги. І неважливо, вміють вони співати чи ні. Вакарчук теж не розбирається в політиці, але ж все ж таки йде. Кабмін ухвалив постанову про реалізацію проєкту надання онлайн-послуг «Е-малятко». Тепер можна буде отримати 10 послуг онлайн. Та ще й одразу в пологовому будинку. Це дуже гарна новина. Швидко все зробив онлайн і більше часу залишається на святкування. От тобі лише святкування. Ця програма для того, щоб батьки могли більше часу побути з малюком. Ха! З малюком? Він в мене з пологового будинку піде одразу на роботу. Куди? Ну, куди? Ну, агітувати. Проголосуй, проголосуй. У Києві на вершині купола Верховної Ради помітили невідомого чоловіка в діловому костюмі. Невже хтось з депутатів не зміг пережити розпуску парламенту, а? Ні, як з'ясувалося, це ніякий був не депутат і не Володимир Зеленський, хоча здалеку був дуже схожий на нього. І навіть не Саакашвілі. Це звичайний закоханий, який робив пропозицію своїй дівчині. Будівля парламенту давно славиться своєю репутацією сприятливого місця для створення сімейних уз. Одних тільки кумів породнилося в цьому будинку стільки, ой-ой-ой-ой-ой. Чоловік, який назвав мера Тетіїв, так би мовити, засобом контрацепції, уникнув штрафу, довівши в суді, що порівнював чиновника з французьким письменником-фантастом Ів Гандоном. Тобто виходить, що у нас у політиці, в ЖЕКах, автодорі та ще багато де безліч французьких письменників-фантастів? У мене навіть в під'їзді поверхом вище один такий письменник-фантаст живе. Я не знаю, що він там пише, але робить він це перфоратором у неділю о 6-й ранку. Гандон. Саша! У Чорнобилі ввели в експлуатацію нову арку укриття, що постала над зруйнованим вибухом 4-м реактором. Арка зробить довкілля безпечнішим. Українці запропонували не чекати і почати будувати ще одну таку саму арку. Тільки вже над будівлею Верховної Ради. Бо вона шкодить не декільком областям, а всій країні. Захищайтесь від радіації. Корисна порада. Сезон ягід у розпалі. Тому не забувайте запастись вітамінами на весь рік. Детальніше про це та інше дивіться далі. Доброго ранку! Ягоди легко їсти, але важко збирати. Чим ближче до виборів, тим більше білбордів, над якими ми можемо пожартувати. Інколи вони дійсно смішні. Деякі можуть бути занадто яскраві. На деяких можна писати різні дурниці. Все одно їх ніхто не читає. Досить написати смішне прізвище, і люди за тебе проголосують. Або смішне фото. А декому сподобались би такі морди. Борди. А головне, усі змагаються за довіру виборця. Але краще вірити професіоналам. Президент поїхав в гастрольне турне по Україні. Для більшості чиновників приїзд Зеленського закінчується так. Детальніше про це дивіться далі.
Президент за тиждень до виборів продовжує свій тур містами країни. Як називають ці гастролі самі чиновники, звільни мене тур. У нас в студії чиновник, який теж чекає приїзду президента. Євген. А як ваше прізвище? Ні-ні, ви що, раптом він почує та приїде. А, ну тоді представлю вас інкогніто. Євген Бздун. Блін, ви моє прізвище вгадали. Вибачте. Алло, люди прийшли та просять їм допомогти? Не можу я. Я президента чекаю. Я вибачаюся, а чого ви взяли, що він взагалі до вас приїде? А чого б ні? Він завжди кудись їде. От не сидиться людині на місці. Коли працює, незрозуміло. А ви боїтесь, що він приїде несподівано? Про його несподіваний приїзд я знав ще місяць тому. Зараз ситуація ще гірша. А ви переживаєте, бо у вас все дуже погано, так? Та ви що, в нас показовий регіон. А, я зрозумів, корупція велика. Та ні, майже немає. Так а чого ви боїтесь? А раптом він захоче в нас в своїх червоних труселях поплавати. Так і що? Так в нас в області моря нема. Капець, мене точно звільнять. Ну, а як взагалі чиновники готуються до приїзду президента? Зараз з'явилась нова послуга – депутат на день. Ну, ти ставиш замість себе підсадного депутата. Президент дає йому люлей та звільняє. А, зрозуміло. А на студії чиновник, який теж чекає приїзду президента. Євген… Вибачте. Алло? Приїхав? Добре, вже їду. Що? Можна не їхати? Він вже мене звільнив? Зрозуміло. А, ну, що ж, я співчуваю. Та ви що, це ж добре. Він мене в обличчя ніколи не бачив, тому я можу від «Слуги народу» як нове обличчя в Раду балотуватись. Круто. Піду з шаурмою сфоткаюсь. Так. Вчені встановили, що гучність музики та її стиль впливає на те, яку їжу ми замовляємо та споживаємо у закладах. Чим голосніше і важча музика, тим шкідливішу їжу ми їмо. А ось мені подобаються заклади, де грає гучна музика. Ну, по тобі видно. А я відтепер буду ходити тільки в навушниках і слухати виключно спокійну музику, щоб не купувати шкідливу їжу. Знаю я вашу спокійну музику. Гратиме Олег Вінник, усі жінки під нього купують лише шампанське. Так зіп'єшся. Ой, хто б казав. Я тут подумала, що у нас зараз вибори проходять під гучну музику, бо збираємось обирати щось шкідливе для країни і здоров'я. Ну, взагалі не треба слухати ані музику, ані депутатів, які багато обіцяють. Треба дивитись на реальні справи. Так, і обирати справжніх професіоналів, яких покаже Женя в відеорубриці. Продовжимо. Виборчі перегони як гонки машин. Іноді важко визначити, хто справжній лідер. Для сучасного українця вибори в Верховну Раду нагадують перехрестя у Індії. Незрозуміло, хто куди рухається. Дехто вважає, що депутат має бути як водій маршрутки у час пік. Тобто робити кілька справ одночасно. Але ж бувають кандидати, які не те, що керувати. Вони навіть припаркуватись нормально не вміють. Потрібні депутати, які будуть відповідати за свої вчинки, а не тікати у разі чого. А молоді кандидати завжди хочуть поганяти. Важливо, щоб на чолі партії був справжній професіонал, який і сам не потоне, і іншим не дасть. Голосуйте за справжніх професіоналів. До зустрічі! Все
це були усі новини на сьогодні. До виборів залишились лічені дні. Думайте і робіть свій вибір. Не ведіться на тих, хто сьогодні щось роздає. Після виборів заберуть в 10 разів більше. Лише дизель-шоу 24 серпня в Одесі роздаватиме гарний настрій і нічого не вимагатиме взамін. Бувайте! Скоро побачимось! Слухай, Вікусь, а є такі партії, які роздають цемент? Ну, я не знаю, попитай в палатках. В мене знайомий усі агітки в них збирає. На зиму пічку розпалювати. Прикольно. Слухай, а це ідея. Піду, мабуть, подивлюсь, що там роздають. Привіт, друзі, це «Ранок у Великому місті». Минуло вже більше 40 днів з моменту смерті 5-річного Кирила Тлявова, вбивстві якого підозрюють двох співробітників Нацполіції з Переяслав-Хмельницького. Адвокат сім'ї загиблого хлопчика стверджує, що розслідування трагедії навмисно гальмують. Зокрема, зброю так і не знайшли, експертизу на алкогольне сп'яніння підозрюваних так і не провели, та також не провели експертизу щодо наявності слідів поруху на руках підозрюваних. Як відбувається розслідування, слідкує за всім цим Ксенія Богуславська. 3 червня у столичній лікарні не стало 5-річного Кирила Тлявова. Лікарі боролися за його життя декілька днів, але вогнепальне поранення у голову виявилося несумісним з життям. У скоєнні злочину підозрюють двох співробітників Нацполіції – Івана Приходька та Володимира Петровця, які в нетверезому стані разом з неповнолітніми влаштували стрільбу по мішенях. Смерть дитини викликала масову хвилю протестів по всій країні. Голосіївський райсуд Києва постановив тримати підозрюваних під вартою до 30 липня. Нині слідство веде Державне бюро розслідувань. Хто і коли відповість за смерть хлопчика? Хоча підозру висунули лише двом особам, до скоєння злочину можуть бути причетні більше людей. Про це раніше заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Четверо чоловіків, які стріляли, дружиночка, яка сховала ту рушницю, і таким образом сприяла приховуванню злочину, це теж треба кваліфікувати. Сторона сім'ї загиблого хлопчика вважає, що розслідувати злочин необхідно щодо всіх причетних, які були присутніми на місці загибелі. Бо вважають, що вистрілити у хлопчика міг навіть неповнолітній син одного із підозрюваних. Хоча відомо, що стріляли з різних показань, ну принаймні троє, а з деяких показань і четверо осіб, тому на даний час є підстави стверджувати, що стріляли четверо, а стрільба в громадському місці – це, за даних обставин, це також є злочином хуліганства, і винні мають бути притягнені до відповідальності, принаймні, за вчинення цього злочину. Далі вже встановлювати, хто з цих чотирьох осіб безпосередньо стріляв і чий постріл був смертельним для Кирила. Ще один важливий факт – зброю, з якою поцілили у Кирила, досі не знайшли, каже адвокат. Це також гальмує слідство. Він розцінює це як свідомі дії або халатна бездіяльність поліції, яка першочергово розслідувала злочин. До того ж, вони не провели експертизи на алкогольне сп'яніння підозрюваних та наявність слідів поруху на їхніх руках. Керівництво поліції виправдовується, начебто, що в той день був вихідний день і неможливо було отримати дозвіл суду на ці дії. Проте практика проведення судових засідань і взагалі розгляду подібних клопотань в країні свідчить про те, що в кожному судді є чергові судді, які якраз і здійснюють чергування у вихідні та святкові дні для випадку необхідності розгляду невідкладних клопотань про проведення невідкладних слідчих і процесуальних дій. В даному випадку проведення таких експертиз, очевидно, були невідкладними діями.
Виходить так, що після доби розслідування у цих діях вже не було сенсу. Тому представники потерпілого звернулися з рядом клопотань до Державного бюро розслідувань щодо необхідності висунення підозри іншим причетним, а також щодо проведення слідчих дій, які могли б допомогти зібрати докази. Я була 1 числа у Романтуби. Це начальник ДБР. Ми поспілкувалися, об'яснили, з адвокатом ми були, об'яснили ситуацію, які провадження там, які заяви писали. 15 звернень було ДБР, взагалі не на жодне, на протязі місяців не дало відповіді. У Державному бюро розслідувань запевняють, слідство триває на належному рівні. Наразі під підозрою залишаються двоє осіб. Проте не виключено, що після з'ясування додаткових обставин їхня кількість може збільшитися. Наразі призначено понад 10 експертиз, в тому числі судово-медичні, балістичні, молекулярно-генетичні, вибухотехнічні та інші. Їх проведення на даний час триває. Це пов'язано в тому числі і з тим, що не є так багато в Україні компетентних органів і експертів, які можуть надати відповідне заключення. Як стверджують у Державному бюро розслідувань, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за фактом можливої службової недбалості працівників Переяслав-Хмельницького головного управління Нацполіції у Київській області під час проведення першочергових слідчих дій. А поки родичі загиблого чекають на результати, суспільство не має права забувати. Винні мають бути покарані. Ну, друзі, є різні питання, які хвилюють нашу програму. Серед іншого, от як, наприклад, в давнину люди жили без морозива? Дуже просто заморожували мед з молоком. Ну, тобто це такий молочний лід виходить? Ну, можна, або лід з молоком. Ну, таке собі. Спонсор показу – Хрещатик. Він бірний, пломбірний. Друзі, ми звикли жалітися на те, що комунальні послуги в нашій країні стоять забагато, але ж вони коштують забагато по всьому світу, зокрема в ЄС. Наприклад, у Франції витрачають на рік на комунальні послуги приблизно 3,5 тисячі євро. І французи намагаються економити. А як саме вони економлять, знає наш Олексій Кобзарь. Ми у Франції, країні тотальної економії на всьому, включно з комунальними послугами. Це ми в Україні кожного місяця зазираємо в поштову скриньку у пошуках чергової платіжки за комуналку. У Франції ж вони приходять лише раз на рік. І ми платимо приблизно 58 євро в місяць комунальних послуг. Це за все. Ви платите кожного місяця одну, наприклад, якусь встановлену суму, а потім один раз в рік вам її перераховують. Якщо ви заплатили, використали, пробачте, більше, то вам її нараховують, ви змушені будете доплатити. Якщо ви менше заплатили, вам їх повернуть. Тобто, якщо щомісяця ви платили, наприклад, 70 євро, а використали комунальних благ лише на 50, постачальних послуг поверне вам різницю. Якщо ж споживання було більшим, скажімо, 90 євро, то різницю вже має сплатити споживач. І це стосується всіх видів комунальних послуг, окрім газопостачання. Адже квартиру чи будинок з газом у Франції ще треба пошукати. Переважно тут використовують електроенергію і для приготування їжі, і для опалення. Наш будинок є цілком на електриці. Тетяні пощастило. Місцева влада допомогла встановити на дах її будинку сонячні панелі. Тож електрику для себе вона виробляє сама. Наталя ж живе у багатоквартирному будинку і економити змушена інакше. У мене в квартирі все на електриці. Більшості парижан використовують нічний тариф. Тобто ми включаємо пральні машини, духовки, якісь праски. В більшості ми використовуємо це після 11-ї. Нічний тариф працює з 11-ї до 7-ї ранку. Багатотарифні лічильники вигідні для всіх – і для споживачів, і для держави. За 1 кВт-годин французи платять 7 євроцентів в день та 6 вночі. Це так ніби не здається, що це не впливає, але взагалі-то воно сильно впливає. Можна заощадити до 20-25 євро на місяць.
Кіянин Олександр вже кілька років користується двозонним лічильником день-ніч, як у французів. Дуже дорого виходить в ітогі, тому що енергопотребляючих приборів вистачає, як в будь-якому домі. Да? Там стиралка, посудомойка, бойлер, там, на участки літом полівочна система. В Україні багатотарифні лічильники дозволяють вдвічі знизити видатки на електроенергію. Денний тариф у кооперативі Олександра коштує 2 гривні за кіловат. Нічний – в половину менше – 1 гривню. Тобто от 11 часов я там загрузив посудомойку, або жена забросала в стиралку. Да? Як говориться, пробило щасливе число, чи включили, і воно пішло роботи. А щоб полегшити собі життя та не контролювати щонічні процеси, Олександр використовує ось такі розумні розетки з таймером. Їх легко можна запрограмувати, коли подачу струму увімкнути та вимкнути. Не так швидко, як хотілося б, але Україна більше запозичує європейський досвід, який вже роками покращує життя, зокрема французів. За офіційними даними енергетичного регулятора, станом на сьогодні вже встановлені майже 600 тисяч багатотарифних лічильників. І це не може не радувати. Друзі, ми до вас обов'язково повернемось одразу після того, як в нашому ефірі пролунає невеличка реклама. Тож дочекайтеся, у нас ще є багато цікавого. Усім привіт! Це ранок у великому місті, і тут така справа. Я кілька днів вже за окно дивлюся. Слухай, ти що, машину помив? Чого ти так вирішив? Ну ти дивись, ну зливи. Я вже втомився мокнути. За твоєю логікою, я вже тиждень повинен на автомійці сидіти. Ти краще парасольку бери, і все буде добре. Розумне. Краще б ти дійсно сам сидів на тій автомійці. Добре, подарую тобі парасольку. Мільйонер, неврівноважений псих, талановитий шеф-кухар. Все це про епатажного Гордона Рамзі. Це зараз він впевнений та рішучий. А колись у дитинстві заляканий хлопчик боявся вилізти з-під ліжка, коли додому приходив нетверезий, навіжений батько. Спочатку він жорстоко бив матір, а потім брався за дітей. Саме тоді Гордон вирішив змінити своє життя. Він не хотів повторювати життя свого батька. Тому пообіцяв доводити до кінця усе, за що береться. Спочатку він намагався вирватися із бідності за допомогою футболу. І в 12 років займався ним професійно. У 18 його запримітив відомий футбольний клуб. І коли до мрії залишалося зовсім трошки, травма коліна поставила хрест на кар'єрі футболіста Рамзі. Втім, хлопець не впав у відчай. Несподівано він пішов у кухарі. Всі глузували з нього, а батько розсміявся в обличчя, говорячи, що біля сковорідок працюють тільки нездари та геї. Спочатку він став найкращим на одній кухні, потім на іншій. І так, аж доки не відкрив свій власний ресторан. Не дивно, що ресторан Рамзі теж виявився найкращим. І поступово він став засновником цілої ресторанної імперії. Його ресторани удостоєні 16 зірками Мішлен. Гордон почав писати кулінарні книжки, які ставали бестселерами, а потім створив низку кулінарних шоу, які завоювали всесвітнє визнання. Але схвалення батька Рамзі так і не отримав. Єдине, що дісталося йому від нього – це запальна вдача. Втім, Гордон направив її, якщо можна так сказати, у мирне русло. Саме завдяки його тиранічності. Шоу Гордона Рамзі дивляться мільйони по всьому світу, а кожен кухар мріє пройти крізь його пекельну школу. І, можливо, когось важке дитинство зробило б безвольним хробаком, тільки не Рамзі. Завдяки своєму шаленому успіху Гордон Рамзі міг би відхопити будь-яку зіркову кралю. Але він у 96-му році одружився з простою вихователькою і досі щасливо з нею живе та виховує 4 дітей. І хоч родина живе в будинку вартістю 9 мільйонів баксів і може ні в чому собі не відмовляти, своїм рідним дітям Рамзі уже відмовив у спадщині.
Більше того, вони не мають права літати першим класом, і батько майже ніколи не дозволяє їм їсти у власних ресторанах. Адже Гордон вважає, що це право, як і власні статки, треба ще заробити. Можливо, нам все це видасться дивним, але ж в принципі, після всього, через що Гордон Рамзі пройшов у дитинстві, він має право і на свої мільйони, і на те, щоб бути навіженим на власній кухні. А його діти точно дадуть собі ради. З таким батьком інакше бути просто не може. Шоу-бізнесу, в політику пліткують, що деякі зірки точно йдуть в парламент. Чутки чутками, а от як воно насправді, спитаємо в них самих. Змінити сцену на Верховну Раду, а яскраве вбрання на діловий костюм. Когось ця пропозиція вабить, а когось лякає. Злата Огнєвіч, наприклад, вже навчена гірким досвідом роботи у парламенті. Більше не хоче. У мене алергія на політику і околополітичні теми. Я пішла за своїм власним бажанням, з невірою в те, що я роблю, з невірою в те місце, куди я прийшла. Є такі зірки, які однією ногою в політиці не бували, але вступати у будь-які партії навідріз відмовляються. Впевнені, кожен має займатися своєю справою. Я не політик, я в цьому не розбираюся абсолютно. Мені пропонують завжди, але я дуже чесний, щоб йти в політику. Занадто чесний? Занадто чесний, не беру хабарі, тому мені не бути депутатом. Бачу інтерв'ю моїх колег, але мені ще рано йти в політику. Мені є що сказати вам на сцені. Знаєте, я би в політику не пішов, тому що я думаю, що коли артист займається ще чимось, у нього мало що виходить. Були якісь розмови, були якісь натяки, але це не моє. Насправді мені вже двічі пропонували політику займатися, двічі відмовляюся. Зараз третій раз. Третій раз відмовляюсь. Чому відмовляюсь? Тому що я актор, тому що Саня – співак, тому що Іван – ведучий. Кожен повинен займатися своїм. Майже усі селебритіс відмахуються від політичних амбіцій, а потім чарівним чином опиняються у виборчих списках тих чи інших політичних сил або підтримують тих чи інших кандидатів. Що стосується політики, що стосується ради, Олега Винника – виключено. Я би називався Микола Тищенко, самовисуванець, і пішов би особисто. Співаки Святослава Карчук, Іво Бобул, Анастасія Приходько, подружжя Білоножків, Михайло Поплавський. Телеведучі Сергій Притула, Олександр Скічко. Коміки Сергій Сивохо, Юрій Корявченко. Спортсмени Жан Баленюк, Артем Федецький. Багато зірок сцени, екрану та спорту переконані, впораються з державними справами краще, ніж нинішній склад депутатів. Якщо, звісно, за них проголосують. Тож не дивуйтеся 21 липня. У вас у руках будуть справжні бюлетені, навіть якщо вони дуже схожі на концертні програмки. Ми розказали вам, кого зі знаменитостей ви можете побачити у списках. А от кого ми побачимо згодом у парламенті, вирішувати нам усім. Диму без вогню не буває, але ми розвінчуємо плітки про зірок. Нас цікавить тільки правда. Друзі, хочемо нагадати, що зараз у Києві плюс 17, в день кажуть, що буде плюс 22 і без опадів. Тож гарного дня, побачимо завтра. Щастя.